немає підстави визначення статті 23 зазначеного закону, мають право отримати відстрочку або звільнення від призову. Попередньо подавши необхідні документи, які підтверджують це право в військовий комісаріат. Можливо, будуть якісь запитання, що? Так, ну після того, як командир міномету 28-ї бригади, учасник АТО, народний депутат Барна Олег Степанович, нам розкаже, що там робиться в АТО, і свої думки з приводу мобілізації. Бажаю здоров'я. Я хочу звернутися до всієї громадськості і громадян України, дійсно громадян, які є громадянами не просто на папері із записом у паспорті, а патріотами і воїнами, які готові в першу чергу виконати свій громадянський конституційний обов'язок по захисту. Захисту не прем'єр-міністра Яценюка, навіть не президента Порошенка чи депутатів Верховної Ради, а захищати свою вітчизну, край, своїх дітей і свою родину. Я не буду наголошувати на те, що слово «мобілізація», ну, воно так звучить, знаєте, ніби якийсь примус. Ні, це виконання виключно свого конституційного обов'язку як громадянина і свого святого обов'язку по захисту своїх дітей, в першу чергу своєї родини. Тому що якщо не зупинимо ворога на сході, він прийде в наші домі. І тому я хочу нагадати всім, що перед тим, як вимагати щось від держави, ми повинні в першу чергу спитати кожен себе, що ми готові зробити як громадянин для держави, щоб вона стала такою, про яку ми всі мріємо, якою хочемо залишити себе своїм дітям. На превеликий жаль,